29 жовтня біля каплиці священного архімандрита Рафаїла зібралися кілька сотень православних вірян. Сюди з Божою допомогою приїхали мешканці Харкова, Запоріжжя, Одеси, Полтави, а ще православні з Молдови та Росії. Привід святковий та радісний. У отця Рафаїла день народження. Йому мало б виповнитися 53 роки. В цей день невозможно оставаться вдома. Ми приїхали батюшку поздравити з днем рождения. Батюшка – цілитель, путеводитель. Я ніколи не чувствовала такої любви, як я чувствую, як мене батюшка любить, оберігає. Необыкновенні якісь відчуття, потеря чувства времени, все як на крильях. Я даже от погода, їхали сюди, йшов дощ, а зараз небо тучі розсіюється, і таке впечатлення, що сам батюшка Рафаїл присутствует и руководит сегодняшним, так сказать, днем торжества, днем рождения своего. Отець Рафаїл, у миру Олег Бараник, народився у Кам'янському, закінчив Одеську духовну семінарію, а потім за благословенням старців повернувся служити на Дніпропетровщину. Покровителькою архімандрита Рафаїла була Богородиця. З її святами співпадали і важливі для священика дати. Православних християн він учив дотримуватися трьох головних принципів – молитися, поститися та сповідатись. Царіння Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі. Святе научище Христа ведеш. Каплиця священного архімандрита Рафаїла розташована у селі Єльзарово Солонянського району Дніпропетровської області. Віряни розповідають, отець Рафаїл був милосердний, щедрий та добрий, усе своє життя присвятив Богу. В його серці вміщувався увесь світ, він знав, як допомогти усім з користю. Після смерті священника люди продовжують з'їжджатися до каплиці на важливі для нього дати. Тому що переконані, архімандрит Рафаїл продовжує творити дива і допомагати кожному. Я вот так столкнулась, для меня он все. Я вам не могу передать, четвертый раз приезжаю сюда. Первый раз приехала, у меня были такие семейные, очень-очень серьезные. Плакала постоянно, потому что были не то же неприятности, но о болезни связано. Это все уладилось. Очень-очень сильно ощущается его поддержка, помощь и в болезнях, и в быту, и в разных обстоятельствах. И даже в мелочах. Вот, я как-то полтора месяца не могли сюда приехать и очень переживал. Пришел в свой храм, и на несколько секунд на нашем священнике появился лик отца Рафаила. Я просто был в шоке. Я приехала из Полтавы. Здесь я первый раз, и, как говорится, случайности не случайно. Я узнала о батюшке Рафаиле буквально несколько дней тому назад. Попала в эту святое это место, приложилась к батюшке на иконе, почувствовала такую сильную благодать. Я понимаю, что тот вопрос, которым я сюда приехала, будет благополучно разрешен.